У морози без опалення. Вже тиждень кілька сотень сумчан мерзнуть у власних квартирах. Рішуче налаштовані мешканці обіцяють, якщо ситуацію не вирішать, підуть жити у міську раду або до керівництва теплоенерго. Подробиці дивіться далі. Цілий квартал, чи як це назвати, група будинків, стоїть без опалення, нормального. А крайні під'їзди взагалі холодні. Наприклад, моя квартира зовсім не єдиної батареї. Теплої немає. Холодні батареї та 12 градусів тепла у квартирах. Вже тиждень у таких умовах виживають мешканці будинків у районі Хімістечка. За словами сумчан, після аварії на тепломережі з четверга їхні квартири не опалюються взагалі. Я заявок давав уже на штук 10. Тоже і в Київ дозвонився на гарячу лінію, 15-80, от дзвонив час назад. Ніхто не дає розумного відповіді, взагалі ніхто. Суми теплоенерго взагалі футболять. Ответ, что они где-то на трассе. Я не понимаю, на какой трассе? На лыжной или на какой? Ну, просто интересно. Кутові квартири у першому та четвертому під'їздах найхолодніші. У відчай мешканці ведуть до своїх помешкань, аби показати стопчики термометра. От батарея холодна. От ця кімната у нас із четверга, 17 января. Як відключили після пориву, так вона холодна, кам'яниста, прямо холодильна камера. І от підогріваємося обогрівателем електричним. Найбільше батьки хвилюються за малечу. Аби діти не захворіли, кутають кілька шарів одягу. Ребенок 7-місячний. Одіваємо його, окутуємо, воно кричить. Старша дочка, якій 12 років, заболіла. Зараз температура 38,5. Маленький ребенок, годы 3 месяца. Обогреваемся всеми обогревателями, какими можно. На момент съемки біля тепломережі проводили ремонтні роботи працівники теплоенерго. Разом з обуреними мешканцями йдемо дізнаватися, коли ж з'явиться опалення у квартирах. Производим ремонт кольцевой ветки для улучшения гидравлического режима работы сетей от котельной Нижнесуровская 66А. Працівники підприємства обіцяють вирішити ситуацію до завтра. Втім, якщо слова не дотримують, сумчани налаштовані рішуче. Ми переїдемо до начальнику теплоенерго домой. Будемо з удовольствием жити. У нього пускай приходить, я йому даю трьохкомнатну квартиру свою. Пускай живе, пожалуйста. А я буду жити в його квартирі, в теплі, я уверен. Розгнівані мешканці запевняють, поки проблему не вирішать, будуть жити у міській раді. Завтра в більшій кількості, ніж сьогодні, ми підемо до міської ради і будемо там жити, там же тепло. Ми обов'язково прослідкуємо за ситуацією. Продовження дивіться у наступних випусках новин. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС.